днями відбулася прем'єра першої вистави під назвою «Пан Коцький». Колектив Смілянського будинку культури започаткував новий творчий проєкт, підготувавши низку лялькових вистав за мотивами українських казок. Днями відбулася прем'єра першої вистави під назвою «Пан Коцький». Взагалі-то це не новий проєкт, він був започаткований уже десь два роки назад, але сьогодні ми мали просто таку нагоду показати. Лялькова вистава «Пан Коцький» готувалася протягом минулого року, за дуже короткий період. В ній задіяні і маленькі учасники театру «Калейдоскоп», і дорослі, і працівники нашого будинку культури. Вокалісти – це теж вони, актори – це теж вони, і писали тексти, і писали музику, і грали і за ляльок, і грали як актори. Ця вистава розрахована на дошкільнят і учнів перших, других, третіх класів. Українська казка – то зібрання мудрості, народної доброти та гарного українського гумору. Тож малюки, котрі 10 червня прийшли на виставу, захоплено розглядали декорації та спостерігали за улюбленими героями. Серед них були і веселі мишенята, і боягузливий зайчик, хитра лиска, ведмідь, дикий кабан і сірий вовк. Не відірвати очей було і від зухвалого рудого пана Коцького. Міського будинку культури власноруч створив костюми, ляльки, декорації. Працівники самі написали сценарій, музику і навіть озвучили героїв. Ролі діда і баби Василини виконали Сергій Пахарук і Діна Осадча. Тож глядачі мали змогу насолодитися ще й мелодійним співом солістки міського будинку культури Діни Осадчі. Виставу про пана Коцького головний режисер зробила інтерактивною. Разом з нею маленькі глядачі пригадали і назви інших українських казок, лісових звірів, імітували чарівний ліс тощо. Дехто з присутніх фільмував виставу на телефон. Дуже сподобалось, дуже гарна вистава. Прекрасно, ми ще раз прийдемо до вас і не раз будемо приходити завжди. Аріша, скажи нам, сподобалась тобі вистава? Так. Да. Хто з героїв сподобався? Зайчик. Дуже гарна вистава. Взагалі, це для дітей такий, можна сказати, емоційний заряд. В наш час це дуже зараз актуально, то ми дуже дякуємо нашим артистам за те, за дуже цікаву, змістовну виставу дитячу. Дуже гарні костюми у наших, да? Можна сказати, персонажів. Тут дуже задоволені, дуже будемо чекати і наступну виставу. Ви як режисер задоволена грою акторів, це фактично. Розумієте, режисер ніколи не буває задоволений до кінця. Є багато якихось моментів, які знаємо тільки ми, але ми орієнтуємось завжди на дитячу аудиторію. Якщо діти задоволені, отже, пройшло все на вищому рівні. Нині колектив Смілянського міського будинку культури готує нову лялькову виставу за мотивами української казки. На зустріч з улюбленими акторами і героями юних смілян запрошують вже цієї п'ятниці. Початок вистави об 11 годині. Ми започатковуємо цикл українських народних казок у виконанні лялькового театру. На наступну п'ятницю об 11 годині запрошуємо всіх малят міста Сміли прийти на цю виставу. Як вона називається, ми сьогодні будемо тримати в секреті. Узнаєте п'ятницю.